Це була суто жіноча ванна. Ніяких тобі зім'ятих шкарпеток навколо кошика з білизною, волосини з бороди чи ще якихось прибамбасів, безладно накиданих на пралку. Усе чисто, витончено. Як можна почуватися тут інакше, ніж амазонкою в Амазонці, ніж пантерою на дереві Каїседра, ніж царицею Тамар в річці Арагві? О, ні, тут ти найкраща, найніжніша і найвладніша. Я скинула решту одягу на підлогу і пірнула у теплу воду, розчиняючись у ній, як цукор у чаї. Не знаю, про що я думала. Миготливе світло омінилося на поверхні води і поволі мене присипляло. Я не чула ані кроків, ані шерехів. Може, задрімала, ключ заскреготав у замку так раптово, що я не встигла б не те, що втекти, навіть одягнутися. Двері почали прочинятися. Я силкувалася підвестись, але вода тримала мене в собі, ніби то був клей чи розтоплена гума. Я могла рухати лише очима. Чи то я була надто сонна, чи надто здивована, чи ще казна що, але я не могла втекти. Лише лежала там і витріщалася поперед себе. Вона впевненим кроком, точно на підборах, увійшла просто до ванної. Опустила погляд на свічки. Мій погляд. А втім, ні. В такому тьмяному світлі я ніколи не дивилася в дзеркало. Тому хто знає, мій то був погляд чи ні. «Романе!» – гукнула вона. «Це ти зробив? Що за жарти?» Вона рвучко вийшла, трохи постукала підборами, оглядаючи квартиру, і повернулася. «Ох, і коли я це зробила? Зовсім вже все забуваю. Казали мені, стрес до добра не доведе. Треба до масажиста піти. Але якщо вже збиралась...» «Стоп, стоп, ти що робиш?» Вона зняла з плеча сумочку, у мене ж завжди були тільки рюкзаки, і поклала на пралку. Потім скинула пальто, поклала його поруч, розщібнула блискавку на персиковій сукні і так ковзнула з плечей униз. Вона переступила через тканину, нахилилась, розщібнула черевики на підборах. Я тупилася на неї, але вона ніяк не реагувала. Скинула свою витончену білизну. «Чекай, ти ж мене розчавиш!» Вона хлюпнулась у ванну. Я встигла вистрибнути в останню мілісекунду і з купою бризок ляснула на кахлі. Більшого сорому я, мабуть, ще ніколи в житті не зазнала. Я повільно підвелася, складаючи в думках пояснення, що роблю в чужій ванні. Та коли я встала, моя королева лежала з заплющеними очима. Розслаблена і байдужа. «Ти що, не бачиш мене?» Вона розплющила очі і стала дивитися на свічки. Я повільно піднесла руку до її обличчя. Нічого. Схопила рушник, огорнула його довкола себе і побігла до дверей. Та скільки я не смикала за ручку, скільки не крутила в замку ключем, що лежав тут же біля її сумочки, двері були непорушні. Ні туди, ані сюди. Ключ вільно прокручувався. Я спробувала свій ключ, з яким я сюди увійшла. Але все повторилося. Я була в пастці. Господи, де я? Хто вона така?